дня. Мене звати Лариса Іщенко. Я з України. Я приймаю участь в Golden Time Talent. Моя мрія була з дитинства навчитися малювати. І моя мрія збулася. Я навчилася професійно малювати. Я на даний час проживаю у Варшаві. І тут моя картина у Варшаві народилася. І так я і назвала свою картину «Народжена з землі». Ця картина є як оберіг. Оберіг для нашої країни, України. В центрі картини моєї жінка, вона є берегиня роду. Схід сонця – це є початок нового, щось нового. Дня нового, народження дитини. Волошки символізують життя, молодість, скромність, доброту, ніжність, душевну красу, справедливість, чистоту. Вважається, що волошки мають значну магічну силу, як оберіг від злих духів, лихої долі та всяких напастей. Колоски є символом з найбільших святинь українського народу. Хліба – символом урожайності та процвітання. Вони відображають працьовитість і єдність народу та є символом родючості української землі. Пташка – то є воля. Ми хочемо бути вільні, як ця пташка. Хочемо бути незламними і хочемо перемоги, щоб наша Україна перемогла. І ніхто більше ніколи не знав війни, бо це є дуже страшно і дуже душевно плачевно. Всім всього найкращого. Бажаю, щоб наша Україна перемогла. Ми віримо в ЗСУ і віримо в наших захисників.